Адвокат Олени Кісільової Євген Омельчук звернувся до суду. Просимо суд зобов'язати центральний відділ поліції в Миколаївській області та місцеву прокуратуру номер 1 міста Миколаєва прийняти та невідкладно зареєструвати подану заяву 05.10.2018 року про вчинення злочину до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати за цією заявою досудове розслідування у формі досудового слідства за вчинення дій, які мають ознаки складу злочину, передбаченого статтею 296 Кримінального кодексу України. У своїй скарзі депутат Миколаївської міської ради Олена Кісельова звинувачує слідчого прокурора у невнесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Згідно статті 214 КПК України, слідчий прокурор невідкладно, але не пізніше 24 годин після подання заяви, повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення ним з будь-якого джерела обставин, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до ЄДРР та розпочати розслідування. В даному випадку цього зроблено не було. Вивчаючи матеріали, пізніше аудіо і відеоматеріали, в мене взагалі виникає сумнів, що складено протокол відносно тієї особи, яка безпосередньо скоїла дії в сесійній залі. Тому я вважаю, що тільки в рамках кримінального провадження можна з'ясувати підстави, які були там і дії, які там відбулися. Прокурор Размік Варданян пояснив, у своїй заяві позивач Олена Кісельова просить встановити особу людини, яка вилила рідину на сесії, та притягнути її до відповідальності, а не про внесення випадку до єдиного реєстру досудових розслідувань. Згідно її заяви, вона просить лише встановити та притягнути до відповідальності осіб, які вчинили неї думку про порушення, яке відбулося 4.10.2018 року. За зв'язуючи викладеним, центральним відділом поліції була проведена перевірка, в зв'язку з чим вони встановили особу, яка вчинила адміністративне правопорушення, відносно якої склали протокол згідно статті 173 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Дослідивши матеріали скарги та заслухавши аргументацію сторін, слідчий суддя Світлана Скрипченко ухвалила зобов'язати уповноважених осіб Центрального відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області забезпечити внесення до єдиного реєстру досудових розслідувань відомостей, викладених у заяві Олени Кісельової про вчинення кримінального правопорушення. Нагадаємо, 4 жовтня під час сесії Миколаївської міської ради двоє молодиків вилили на депутатів Олену Кісельова та Владислава Єнтіна фекалії із стаканчиків для кави. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.